Цього разу, панове, я хотів би замість вступу дещо продовжити тему свого попереднього відео, а заодно викласти свої аргументи на предмет дискусії, чи живий ще Путін. Пригадуєте, коли загинув Пригожин, я опублікував відео під назвою «Хто ж таки насправді знищив Пригожина?», у якому серед іншого за допомогою аналізу подій доводив, що Пригожин справді загинув. Тоді значна частина глядачів намагалася це заперечити в своїх коментарях, позаяк наша влада оголосила, що ймовірно смерть Пригожина – це російський фейк. Виявилося, що таки не фейк, хоч і зараз в Ютубі періодично з'являються нові фейки на тему «Пригожин живий». І зараз виникла подібна ситуація, наша влада оголосила, що, мовляв, смерть Путіна є російським фейком. Мовляв, російська влада вивчає реакцію росіян на майбутню смерть Путіна. Хоч це і доволі кумедна версія, проте те ж саме повідомляють наші пропрезидентські засоби масової інформації. Думаю, що на собі наша влада за жодних обставин таких експериментів з вивчення загальної думки не поставила б. А Путін тим більше, адже від народження він вирізняється жахливою забобонністю. І з причини власної забобонності знищує всіх впливових громадян Росії в цій країні та за її межами, якщо вони в той чи інший спосіб наважилися говорити про його смерть. Втім, помилковість чи дезінформативність повідомлень нашої влади про даний предмет – це ще не означає того, що Путін справді відійшов від своїх чорних справ. На мою думку, якщо Путін таки справді помер 26 жовтня, як це стверджує телеграм-канал «Генерал СВР», у цьому випадку головним кандидатом на політичну жертву теракту, провіщено Нострадамусом у 52-му Катерині першої центурії, стає прем'єр Російської Федерації Міхаїл Мішустін. Нагадаю зміст свого попереднього відео. Там йдеться про якогось політика, якого Нострадамус називає великим сеньйором, що загине приблизно 30 жовтня цього року. Більш докладна інформація в моєму попередньому відео, на яке дам посилання в закріпленому вгорі коментарі. Чому я вважаю, що саме прем'єр Російської Федерації Мішустін може скоріше за все виявитися цією нещасною особою? Тому що до особи, яка займає посаду прем'єра в будь-якій країні із парламентсько-президентським управлінням, цілком пасує епітет Нострадамуса – великий сеньйор. Тоді як до особи президента цей епітет не пасує. Це по-перше. По-друге, якщо Путін помер справді, і при цьому, як бачимо, офіційно про це не оголошують, а навпаки – Пєсков двічі виступив із заявою спростуванням, значить ключові особи російського політикуму не змогли поміж собою домовитися у питанні розподілу влади. Як відомо, такими ключовими особами на випадок смерті Путіна залишаються двоє – Патрушев-старший і Бортніков – керівник ФСБ. Але навіть у тому випадку, якщо Патрушеву пощастить формально домовитися із Бортніковим, залишається ще третя номінально ключова особа. Це Міхаїл Мішустін, прем'єр-міністр, який у випадку смерті Путіна автоматично стає виконувачем обов'язків президента. Тобто тією особою, яка впливатиме на результат виборів наступного президента. І теоретично Бортніков може спробувати розіграти карту Мішустіна, залучивши його до свого табору, із тією метою, щоб самому стати фаворитом у президентських перегонах. Патрушев-старший, безперечно, врахує цю можливість. Тому для нього політична фігура Мішустіна стає вкрай небажаною. У випадку раптової смерті Мішустіна він може використати своє пануюче становище
і зайняти посаду прем'єра, аби тимчасово успадкувати повноту влади після Путіна та без ризиків привести свого сина Дмитра до перемоги на президентських виборах. З таким же успіхом він за власного бажання може зробити прем'єрами свого сина Дмитра, аби створити додаткові фактори для підвищення його рейтингу. Отож, якщо Путін справді помер, то для Патрушева оптимальним варіантом у якості першого кроку в боротьбі за владу стає вбивство Мішустіна. Позаяк змістити його із займаної посади в інший спосіб у даній ситуації не уявляється можливим. Отож, нам залишається спробувати з'ясувати, чи живий Путін ще до цього часу. Кажучи інакше, чи не збрехав часом телеграм-канал «Генерал СВР». Найперше з'ясуємо, чи можна довіряти цьому каналу. Тут існують як аргументи за, так і аргументи проти. Працюючи в інтернет-виданні «Українські вісти», я часто писав статті, користуючись інформацією цього телеграм-каналу, але користувався нею вибірково, наприклад, інформація даного каналу про Дар'ю Дугіну як сакральну жертву ФСБ, яку поширювали деякі наші посадові особи, до речі, у мене відразу ж отримала гриф фейку, позаяк я добре знав, що дочка Дугіна Дар'я загинула тільки тому, що помінялася з батьком автомобілями, а перед цим сам Дугін потрапив в немилість до Путіна за критику президента Російської Федерації. Автор дописів генерала СВР часто зловживає власними фантазіями на тему нецензурних висловлювань Путіна у тій чи іншій ситуації. Тобто складається враження, що джерело інформації ненадійне. Але це лише один бік діяльності даного телеграм-каналу, проте є ще й інший бік цієї діяльності. У вересні 2021 року телеграм-канал генерала СВР опублікував повідомлення про те, що у лютому, після Китайської олімпіади чи ще під час цієї олімпіади, Росія обов'язково здійснить широкомасштабну збройну агресію проти України. Як бачимо, такий план існував задовго до війни, цей телеграм-канал його викрив за 5 місяців до її початку. Тобто надав нашій владі достатньо часу для підготовки до цієї війни. Чому вона не скористалася цим попередженням? Це вже зовсім інше питання, відповідь на яке я давав багатьох своїх попередніх відео. У 2022 році цей же телеграм-канал опублікував конфіденційну інформацію про напружені телефонні переговори Путіна із Нетаньягу, прем'єром Ізраїлю, предметом яких була торгівля російської мафії зброєю із деякими арабськими країнами та шантаж з боку прем'єра Ізраїлю постачанням лікарських препаратів, необхідних для Путіна. І ця інформація також частково згодом підтвердилася. Кажучи інакше, телеграм-канал «Генерал СВР» є пропагандистським засобом, створеним не інакше, як Центральним розвідувальним управлінням Сполучених Штатів, який може поширювати фейки, а водночас зливає для засобів масової інформації важливу конфіденційну інформацію, здобуту працівниками ЦРУ шляхом прослуховування за допомогою розвідувальних технічних засобів, телефонних розмов Путіна та навіть закритих засідань керівництва Російської Федерації. Інформація такого рівня, як повідомлення про смерть Путіна зі всіма деталями та обставинами цієї смерті, не може бути, як на мою думку, фейком, який замовило Центральне розвідувальне управління. А з іншого боку, у випадку смерті Путіна,
У випадку смерті Путіна, яку російська влада не захоче оприлюднити, працівники ЦРУ не мають інших засобів злити цю інформацію більш вдало, як через доволі популярний так званий російський опозиційний канал, який є їхнім фактичним засобом масової інформації, тобто через генерал СВР. Чому я так кажу? Яка в цьому вигода для Сполучених Штатів Америки? Тому що Сполученим Штатам Америки не вигідно, щоб після смерті Путіна Росію правив Патрушев. Якщо Патрушев буде правити і надалі Російською Федерацією, то в зовнішній політиці цієї країни не відбудеться швидких змін. А настануть вони лише тоді, коли Патрушев старший помре. А Патрушев молодший шукатиме йому заміну, бо не має відповідних здібностей, аби самостійно виконувати функції президента. Коли ж до влади прийшов би Бортніков, зміни у зовнішній політиці Російської Федерації настали б дуже швидко, і це були б, очевидно, позитивні зміни. Таким чином, зливання інформації про смерть Путіна в певній мірі блокує активні дії Патрушева по захопленню влади. Можна навіть сказати більш прямо – по узурпації влади. Ви нагадаєте, що наша влада та підконтрольні її засоби масової інформації широко пропагують версію про фейкову смерть Путіна. Наприклад, такий матеріал від так званого експерта РБК «Україна», який як папуга повторює версію Данілова, ви бачите перед собою на скріні. Ви мені нагадаєте і той факт, що наша влада мало не одноголосно проголосила телеграм-канал «Генерал СВР» таким, що виконує замовлення Кремля. Але, панове, це той самий канал, який за 5 місяців до війни назвав мало не точну дату її початку. Невже Путін таємно грав роль князя Святослава, який шляхетно попереджав ворога «Іду на вас»? Та ні ж, панове, немає на світі, мабуть, двох більш підступних та брехливих істот, як Путін та його покровитель Кісінджер. Отож, наша влада видає бажане за дійсне. Боїться, бо щоб війна не закінчилася занадто швидко і не з'явилася необхідність в чергових виборах. Інший доказ на користь версії про смерть Путіна полягає у діях самої російської влади. І це, до речі, дуже переконливий доказ. Щоб спростувати чутки про смерть Путіна, для російської влади не було достатнім двох заяв Пєскова, до яких, нагадаю, апелює наша зелена влада через свої засоби масової інформації на зразок РБК «Україна». Позаяк Пєскову ніхто вже серед нормальних людей давно не вірить, адже він виконує чорну інформаційну роботу, зокрема постійно повідомляє відверту брехню. Отож, російська влада показала відео, у якому нібито Путін проводить селекторну нараду. І на цій селекторній нараді цей нібито Путін промовляє такі слова. Слідує подумати о том, як попадает на територію Росії оружие, боєприпаси незаконним образом, кстати, в тому числі з території України. А тепер послухайте, що говорить колишній працівник радянського КГБ, який живе у Франції, як російський дисидент, отримавши у Франції політичний притулок, Сергій Жирнов. Говорить він ці слова у діалозі з ведучим та журналістом 24-го каналу Артемом Овдієнком. Отож, слухаймо. Путін, звісно, підбиває масло в огонь. Вони говорять, що от це українське западне оружие, виділене в Україні, потім оказується у Хамаса. Вот. Но якщо воно оказалось у Хамаса, то воно не могло пройти Хамасу іначе, як через російські руки. Як бачимо, Жирнов зауважує, що зброя, яку нам дають американці, потрапляє до Хамасу через посередництво Росії. Правда це чи ні, для нас наразі не важливо.
Важливим є те, що цей так званий Путін своїми словами підтверджує, що росіяни нібито дають американську зброю Хамасу, отриману з України. І хоч цей так званий Путін відмежовується від цих операцій, проте він фактично визнає постачання росіянами зброї Хамасу. Тоді як зовсім нещодавно цілком реальний Путін говорив зовсім протилежне, як ви чули це зі слів Жирнова, він нахабно звинувачував Україну в постачанні зброї Хамасу. Одним словом, наведена мною фраза, яку озвучив двійник Путіна, у жодному випадку не могла б бути промовленою цим двійником, якби реальний Путін був ще живим. Ця фраза означає, що реального Путіна вже немає на цьому світі, і нова влада хоче на нього списати постачання Росією зброї Хамасу, а заодно скомпрометувати в очах Ізраїлю та впливових євреїв Сполучених Штатів Америки все корумповане наскрізь оточення Зеленського, аби зброя з країн Заходу вже до Збройних сил України не потрапляла. Я особисто впевнений, що американська зброя, яка потрапила до Хамасу, потрапила туди тільки одним можливим шляхом – через тунелі під кордоном сектору Газа із Єгиптом, адже морське узбережжя сектору Газа контролюють військово-морські сили Ізраїлю. При цьому можна впевнено гарантувати, що ця контрабандна зброя ніколи в своїй історії не побувала на території України. Докладно я розповідав про це в останньому своєму відео, опублікованому на резервному YouTube-каналі. Як саме будь-які озброєння може переправляти до сектору Газа Росія – це для мене також загадка. Позаяк ця країна недружня з Єгиптом і, ймовірно, не має тут своїх контрабандистів. Але оскільки Путін вже мертвий, то претензії до Російської Федерації з боку Ізраїлю – не буде навіть у тому випадку, якщо російська влада визнає свою участь у постачанні зброї Хамасу. Як бачите, те, що з першого погляду здається черговою дурістю Путіна, і те, що було величезною дурістю з його боку, якби він був ще живим, виявилося підступною провокацією його політичних спадкоємців, розрахованою не на владу США та Ізраїлю, бо та інша все чудово розуміє, але на електорат цих країн, від якого залежать дії цієї влади. Разом з тим, навіть у тому випадку, якби жодна із відомих осіб не постраждала близько 30 жовтня цього року, навіть у цьому випадку я не схильний буду вважати, що пророцтво Нострадамуса про вбивство цієї особи повнилося на Путіні. Адже за повідомленням телеграм-каналу «Генерал СВР» Путін помер під час лікування у місті Валдай, а не був убитим, як про це пише Нострадамус. До речі, в одному зі своїх попередніх відео, у відео від 7 вересня під назвою «Яка доля чекає на Зеленського, Путіна, Єрмака», я зауважив, виходячи із астрологічних міркувань, що Путін помре під час короткочасної подорожі з причини власної помилки. Так воно, власне, і сталося, позаяк більшість своїх короткочасних подорожей – Путін здійснював саме на Валдай, а в інші міста, як правило, з офіційними візитами їздили його двійники. Можна було б прямо сказати, помре на Валдаї, але це вже вважалось би роботою на ворога. І на сам кінець хотів би зауважити, що риторика Лукашенка після смерті Путіна різко помінялася. Зокрема, він почав шукати зовнішньої підтримки в Угорщині. Оголосив, що він хотів би, щоб Європейський Союз зберігся, а на війну в Україні дивиться так само, мовляв, як і Орбан. Якби не чутки про смерть Путіна, я особисто подумав би, що самопроголошеного також підмінили двійником.
Отож, якщо з питання смерті Путіна ще можна вести хоча б формальні дискусії, то в тому, що Лукашенко переконаний у цій смерті, ні в кого жодного сумніву, думаю, не залишилося.